Сьогодні рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради була затверджена схема санітарного очищення міста Одеси. Наразі в місті такої схеми не було, хоч вона обумовлена і затверджені, обумовлена законом України про благоустрій та законом України про відходи. І органи місцевого самоврядування зобов'язані розробити та затвердити таку схему. Ось таке затвердження схеми сьогодні і відбулося на засіданні виконавчого комітету. Ця розроблена схема надає нам можливість чітко затвердити кількість контейнерів, яка потрібна для встановлення в тому або іншому районі, в зоні багатоквартирної забудови, в приватному сектору, в підприємствах, організаціях та інших відомствах. Ця схема дає нам можливість визначити і прорахувати кількість необхідної спеціальної техніки для вивезення всіх побутових відходів в місті. І в цій схемі розрахована кількість необхідних контейнерів для збору вторинної сировини. Розрахована спеціальна кількість машин для опорожнення тих контейнерів, які займаються збором вторинної сировини. На жаль, в нашому місті практично не діє ця схема. І наразі ми після затвердження цієї схеми укладаємо додаткові угоди зі сміттєперевізними компаніями, і в тих угодах обов'язковим буде пункт щодо організації збору, роздільного збору сміття та збору вторинної сировини. Наразі на кожному контейнерному майданчику повинен стояти такий контейнер, і сміттєвивізні компанії зобов'язані здійснювати роздільний збір вже на стадії збирання цього сміття.